Вітаю вас. Це програма «Парламент». Традиційно у цій порі ми завжди говоримо про прожитий тиждень, а також будуємо плани на наступний пленарний тиждень. Мене звати Володимир Лех. І сьогодні підбивати підсумки прожитого тижня ми будемо з наступними народними депутатами. Давайте будемо знайомитись. Аркадій Корнацький, представник фракції «Блоку Петра Порошенка». Доброго дня. Вітаю вас. І Сергій Євтушок, представник фракції «Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Вітаю. Отже, на наступний тиждень завдань багато. Це закон про місцеві вибори, пакет законів, необхідних для продовження співпраці з МВФ, реформи правоохоронної системи, зміни до Конституції, реструктуризація боргів. Все це запланувала Рада на наступний тиждень. І, в принципі, наступний тиждень, очевидно, буде останнім у другій сесії. Чи все встигне Верховна Рада? Чи все-таки заява Володимира Гройсмана про те, що депутати працюватимуть влітку, все-таки зроблена для того, щоб встигнути розглянути всі необхідні законопроекти? Пане Аркадій. Я впевнений, що Верховна Рада буде продовжувати працювати і влітку. Роботи дуже багато і роботи дуже важливої, яка не виконана поки що, до якої ще не приступали подекуди. І саме головне, що наблизились ми до ключового моменту, до змін до Конституції. На моє переконання, потрібно було б ще на початку роботи цієї Верховної Ради восьмого скликання почати саме з цього. Тому що все українське законодавство, яке створювалося протягом понад 20 років, воно потребам сьогодення абсолютно не відповідає. І дуже часто все упирається ще у ті підвалини, у ті повноваження певних державних органів, які передбачені, закладені Конституцією. Це стосується в тому числі повноважень прокуратури. Ми бачимо, що останнім часом посилилися певним чином дії по боротьбі з корупцією. І для того, щоб вони були врешті-решт адекватними, саме такими, як очікує суспільство, нам потрібно привести до потреб дня положення Конституції, потім спеціальні закони про суд, прокуратуру, про інші органи правоохоронної системи. І тоді можна очікувати на більш ефективну роботу цих органів. Отже, я вважаю, що головним на наступній неділі буде це прийняття змін до Конституції. Вони будуть в першу чергу стосуватися децентралізації влади, реорганізації місцевого самоврядування. Це теж важливо, але потім за заданим алгоритмом, звичайно, будуть і інші зміни. Зрозуміла ваша позиція. Пане Сергію, що пріоритетне для фракції «Батьківщина» буде наступного тижня? Ну, дійсно, історичний момент цього пленарного тижня, оскільки буквально вчора відбулося засідання Ради коаліції, на якій був присутній і керівник спікер парламенту Володимир Гройсман. Всі фракції, представлені в коаліції, чітко зафіксували, що одним із перших питань, напевно, найпершим питанням, це буде ухвалення і направлення до Конституційного суду і внесення до порядку денного змін до Конституції. Це погодили всі фракції. Далі фракції наполягали на різних там законопроєктах. Проте фракція «Батьківщина» чітко сказала, що крім Конституції, ми обов'язково маємо внести до порядку денного і розглянути. Цього пленарного тижня, наступного, нема чого йти відпустки, нема чого йти до тих пір, тому допоки ми не зможемо проголосувати всі ті необхідні нормативно-правові акти, котрі конче потрібні і необхідні людям. Тому це буде соціальний пакет. Я вважаю, що парламент негайно має приступити до його розгляду. Це скасування того ганебного податку на пенсії працюючих пенсіонерів. Це зменшення тарифів, відповідно до висновків робочої групи, які чітко фіксують, що в два рази точно можна знижувати тариф, бо інакше можливості платити людям немає. Це і податок на доходи фізичних осіб, скасування такого податку на працівників. І, тобто, весь соціальний пакет. Але поряд з тим ми говоримо, що необхідно також проголосувати про закон про тимчасові слідчі комісії, які дасть можливість парламенту здійснювати свої, принаймні, повноваження, механізм, який дасть можливість розслідувати насамперед злочини, які були скоєні нам під час Революції Гідності на Майдані. І це зафіксували майже всі фракції. Я впевнений, що ми внесемо в порядок денний, розглянемо і позитивне рішення отримаємо. Але поряд з тим ще багато ряд і другорядних рішень,
має відбутися. Тому ніяких канікулів, ніяких відпочинків. Тобто одним тижнем це не обійдеться? Я впевнений, що одним тижнем це не обійдеться, нема чого відпочивати, до роботи, повирішуємо питання. Я зараз згадаю, ЦВК у нас повноваження закінчили? Закінчили. Судді Конституційного суду що зараз роблять? Без повноважень, відповідно до Конституції України, закінчили? Закінчили. Нехай йде процес. Ми готові за внесенням відповідних суб'єктів владних повноважень розглянути і призначити відповідно до нашої коаліційної угоди все, що... Ну і закон про вибори. Однозначно мають бути правила, тому що зараз в такому стані всі суб'єкти, які будуть кандидати, які будуть брати участь у виборах місцевих органів влади, всі очікують, а що ж відбудеться насправді. Тобто тому, що підвищений першому, стан залишається? Підвищений стан. Ну, я не хотів вживати це слово, тому що є стара система, яка зрозуміла, що є недоліки, переваги. І тут я хотів би сказати, що асоціація міських голів, сільських, селищних голів ряд своїх вимог поставили до парламенту, до них також треба прислуховуватися. Я як міський голова зовсім ще недавно минуло, скажу, що напевно ми будемо дотримуватися і будемо ці пропозиції враховувати. Принаймні я буду це голосувати. Стосовно змін до Конституції, дійсно історична місія, історична справа. Повернути повноваження, що стосується, от колега сказав з блоку Петра Порошенка, що, ну, як правник, він сказав, що стосується силового там блоку, прокуратури і все інше. Я би говорив про більше про повернення повноважень, децентралізацію бюджетів, що дасть можливість на місцях нормально жити людям, формувати свої власні бюджети, отримати повноваження, а не так, що зараз міські голови – це, ну, такі собі номінальні двірники, які підмітають які міста, без повноважень. Це я не утрирую, я кажу, ні в сфері архітектурно-будівельного контролю, ні в сфері іншого, ні в сфері торгівлі, немає ніде повноважень. Повноважень для того, щоб займатися корупцією, цілком достатньо. Але ми не говоримо про, ми говоримо про корупцію в іншій складовій, але ми говоримо зараз про реальні повернення повноважень на місця. Тому це надважливо історично пройти цей процес. Зрозуміло. Пане Аркадію, ще місяців 3-4 тому ніхто не вірив у процеси децентралізації. Про них говорили, але думали всі, що це черговим обійдеться пшиком і все. Наскільки зараз реально ми вже підійшли, Верховна Рада, до все-таки надання більших повноважень на місця і щоб громади все-таки зажили по-новому і по-іншому? Знаєте, коли різні люди говорять про одне й те ж саме явище, то дуже часто буває, що його по-різному кожен собі уявляє. У цьому випадку є щось подібне, це треба відверто визнати, тому що коли ми говорили на виборах президента України в травні 2014 року, потім на виборах до Верховної Ради уже в кінці 2014 року про децентралізацію, про розширення повноважень органів місцевого самоврядування, то я відверто вам визнаю, що я уявляв собі це зовсім по-іншому. Зараз ми стикаємося із так званою європейською або польською концепцією реформування органів місцевого самоврядування, і я не дуже погоджуся з тим, що вона в повній мірі відповідає очікуванням самих органів місцевого самоврядування і, саме головне, місцевих громад. Адже ж, як видно із концепції, яку затвердив наш Кабінет міністрів України, то реформування органів місцевого самоврядування здебільшого націлено на повсякмісне укрупнення територіальних громад. Тобто практично йдеться у значній мірі до створення єдиного органу місцевого самоврядування інколи на території цілого нинішнього району. А це означає, що автоматично повинні начебто розчинитися, щезнути усі наявні зараз на території цього району сільради. На моє переконання, це категорично, принципово неправильно. І в першу чергу тому, що місцеві органи самоврядування, такі як сільські ради, це найбільш наближений до народу, найбільш близький до них, найбільш демократичний орган влади. І через ці органи здійснюється так звана демократія участі,
коли десятки тисяч людей, а по всій Україні це сотні тисяч людей, приймають безпосередню участь у реалізації владних повноважень. Так от, я хочу нагадати, що президент України неодноразово підкреслював, що цей процес буде добровольним, суто добровольним. І я впевнений, що так воно і буде. Але ну от те, що бентежить, наприклад, розробка і затвердження так званих перспективних планів об'єднання громад. Тут ми вже відчули, що трошки працює адмінресурс. Зараз, звичайно, вся увага всіх народних депутатів і, безумовно, в першу чергу депутатів-мажоритарників та ще й сільських мажоритарних округів прикована до змін, які вносяться в статтю 133, 140, 141, 142, 143, 144 Конституції України. Тому що там якраз і викладається, якими мають бути місцеві громади, якими мають бути їх органи місцевого самоврядування. І от я перед тим, як приїхати до вас на ефір, якраз сидів і працював над цим документом, і маю намір відправити його моїм колегам, народним депутатам, а також, безумовно, і керівництву парламенту, і всіх інших зацікавлених органів. В тому числі, так сказати, ініціатору цього законопроекту 2217А, президенту України. Будемо старатися зробити так, щоб децентралізація відбулася реально, без ушкодження інтересів самих масових верств населення. І в першу чергу сільського населення. Пане Аркадію, ви говорили про знищення нібито сільських рад. Але йдеться про те, і неодноразово президент говорив, і голова Верховної Ради, що кожна громада буде обирати собі старосту, який буде спочаткою, який буде мати повноваження і буде входити до об'єднаного так званого виконкому з правом голосу. До речі, у змінах, це ж альтернатива, у змінах нібито до Конституції голові. Немає жодного слова про старосту. Там йдеться про виконавчі органи місцевого самоврядування. Чи мається під цим на увазі староста, чи не мається, поки що зрозуміти важко, тому що написано, що виконавчим органом місцевого самоврядування керує голова громади. Голова громади, як відомо, обирається прямим голосуванням. Він веде засідання місцевої ради, тобто ради громади, і він одночасно є головою виконавчого органу місцевого самоврядування. Можливо, той спеціальний закон, який передбачається там частиною 8 статті 140-ї оцих змін до цього законопроекту, змін до Конституції, можливо, в тому спеціальному законі щось буде прописано про старост. Але поки що ми маємо іншу реальність. Ми маємо, я визнаю, що багато, дійсно багато органів місцевого самоврядування в особі сільрад. І ці сільради будуть приймати участь у виборах, вірніше, до них у цьому році будуть обиратися знову депутати. І будуть знову обиратися сільські голови. Потім потрібно, щоб у порядку децентралізації цим нині існуючим і переобраним сільським радам були повернуті території довкола сіл, які були абсолютно незаконно відібрані у попередні роки, щоб були повернені повноваження, які також були незаконно відібрані. І я впевнений, що поряд із фінансовою децентралізацією, яка вже почалася, ці громади стануть достатніми, спроможніми, в тому числі фінансово. І вони зможуть отримувати і школи, дитячі садики, ФАПи, і приймати участь поряд із іншими громадами, солідарно з ними у дорожньому, наприклад, будівництві і в інших інфраструктурних проєктах. Так от тільки тоді, коли цей процес пройде, ми зрозуміємо, і люди на місцях зрозуміють, потрібно їм об'єднуватися, потрібно їм укрупнювати громади, чи не потрібно. І якщо такий процес добровільний піде, то ніхто абсолютно, звичайно, заперечувати проти цього не буде, тому що такою буде воля людей. Але для того потрібно мати чітке, прозоре, ясне законодавство. І Конституція у найпершу чергу повинна бути саме таким простим, чітким і зрозумілим документом. Як на мене, то розробники Конституції, от ті, хто працювали у робочій групі з опрацювання Конституції і в Конституційній комісії, вони припустилися дуже великої помилки. Вони повторили ту саму помилку, яка була при роботі з Конституцією 96-го року. Тому що, до речі, це практично одні й ті ж самі люди, у всякому разі значна частина цих конституціоналістів.
У чинній Конституції є близько 40, як я вважаю, чорних дир або білих плям у вигляді посилань на закон. От ви маєте таке-то право відповідно до закону. От оце має бути так-то, і далі пишуть відповідно до закону. Жодної такої відсилочної норми Конституція не повинна утримувати. Тому що, ну, в кінці кінців, народ не дурний, всі ж розуміють, а тим більше правники і депутати, що інакше, як по закону, бути не може. То для чого в Конституції указувати, що таке-то право здійснюється відповідно до закону? Чиновники дуже часто цим користуються і пишуть такий закон, який або прямо протирічить Конституції, або значно нівелює конституційні права. Тобто на Конституцію треба орієнтуватися. Тільки на Конституцію. Вона повинна бути, і вона ж є у нас, документом прямої дії. Це документ прямої дії, це не якась декларація. Це документ прямої дії. І тому я буду пропонувати і голові Верховної Ради, і безумовно колегам по коаліції і по фракції, оті поправки, які внесені у вигляді законопроекту 2217а, допрацювати, щоб перший крок по змінах до Конституції став на порядок якіснішим, ніж все, що було попередньо. Зрозуміла ваша позиція. Пане Сергію, ви з реформою децентралізації, ви б стали знову міським головою? Тобто ви ж бачите, який кінцевий результат все-таки отримують майбутні чи от теперішні міські голови? Насправді я не є поодинокий суб'єкт в команді, де потрібно людям, де потрібно батьківщині, там я й буду. Це по мені, що стосується. Але, напевно, от зараз ми послухали колегу Аркадія з фракції блоку Петра Порошенка. Я так вважаю, що це, напевно, окрема думка ваша, але вона відрізняється дуже від думки і самого спікера, і від думки, яка є, і позиції фракції. Деякі тези однозначно ми розділяємо, про які щойно були сказані. Слова ваші про те, що нібито невеличкий адмінресурс застосовується, я скажу, не невеличкий, а дуже великий, тому що відповідно до вертикалі влади, президентської вертикалі чітко спускається. Кабмінівської, я вибачаюсь. У президента не перед вертикалі влади. Я просто поправляю, вибачайтесь. У нема у президента своєї вертикалі влади, вона була у Януковича. А в даного президента він взагалі не є органом влади. Я вас прошу, бо ви мені дасте говорити. Добре, давайте, послухаємо пана Сергія. Так ось опускаються такі рішення, які вони мають виконувати, і чітко якраз в контексті об'єднання громад. Давайте, де слово добровільне, то в кожному районі. В кожному районі це відбувається. Скажімо, розмінною такою ноткою стає те, що якщо громада не хоче добровільно об'єднуватись, тоді ви самі будете фінансувати свої заклади культури, заклади освіти дошкільні, які є зараз, освіту, якщо школа є в селі. Все це будете відповідно до своїх власних надходжень бюджету з села, ну, адміністративно-територіальної одиниці, будете фінансувати. Тобто ви проти об'єднання громад? Ми говоримо про те, що це має бути виключно добровільно. Ось отут я розділяю думку колеги, але ще раз скажу, що це, напевно, окрема думка від думки фракції. Я не хочу там дискутувати на цю тему, я знаю нашу позицію, позицію батьківщини. І оця вертикаль влади, котра нині є, керівники державної виконавчої гілки влади, якраз саме такий процес проходять. Ось. Поки що всіма, і верх влада в Києві теж заявляє про добровільне об'єднання громад. Якщо навіть і затверджуються на сесіях обласної ради перспективні плани, то тільки що говорять про те, що вони перспективні. Але насправді зовсім інший процес по факту маємо. Зовсім інше. Є дуже багато, я мажоритарник, у мене дійсно сільські райони. Є три райони, Сарненський, Костопільський і Березнівський район, де якраз цей процес відбувається. І в кожному з трьох районів є дискусійне питання, є протиріччя, є непогодження окремих сільських територіальних громад. Але за умову їм ставлять отакі от речі. Або ви об'єднуєтесь, а хіба це добровільно? Та звичайно ні. Або ви не об'єднуєтесь, і ось вам на ваш бюджет, такий, от, який є он нині, вам ще і школа, вам ще і заклад культури, який зараз фінансується з районного бюджету. Ось. Тому говорити, що це саме добровільне, напевно, не приходиться. Що стосується бюджету, то ми категорично, батьківщина наполягає, що виведений податок нині урядом
за який ми, до речі, не голосували, податок на доходи фізичних осіб, яких відібрали із сільських громад, а направили в райони область, абсолютно невірне рішення. Тому що якраз на тій території, де здійснюються певні підприємницькі рухи, є договори трудові, ось там, саме в бюджет села, має йти податок на доходи фізичних осіб у відповідних відсотках. Зараз це, як ми приймали кодекс податковий, цю норму перевели, забрали від села і міста районного значення, забрали в райони в області в Києві. Ну, це хибний шлях. Тому дуже складно. Але я хотів би за інше сказати зараз. Хотів би говорити про те, що зараз є перевиконання дохідної частини держави у розмірі 21 мільярд. Ну, нібито уряд хоче погратися, вибачте, в кошки-мишки з людьми. Ми говоримо про соціальний пакет, ми говоримо про відмову від того ганебного податку 15% для працюючих пенсіонерів. Ми говоримо про індексацію заробітних плат, стипендій академічних, все інше. Уряд нас не чує. Нас не чують партнери по коаліції. Але в мене таке враження, що от 21 мільярд назбирали, зараз конфетку під вибори за місяць і розгорнуть, і дадуть людям. От чому це зараз не робити? От в мене таке відчуття, що уряд збирається це зробити перед самими виборами, аби сподобатися виборцю, сподобатися людям. Так робив не отримати. Один прем'єр. Можемо хто як робив, заради Бога, хай хто як робить. Тимошенко точно так не робила, а ми чітко бачили її соціальні, динаміку соціальних її проєктів, яка була реалізована. І тисячі, і все інше, ті заощадження. Тобто потрібно зараз дати людям найменшу можливість. Тарифи величезні. Закупівельна спроможність людей дуже низька падає, в три рази девальвація, іде інфляція, а індексації немає. Як людям виживати? То, звичайно, дуже складно. Тому от ми говорили про порядок денний, і вчора на Раді коаліції, де я був присутній, і нині зараз говоримо і з журналістами, з вами, і з колегами, депутатами, говоримо про те, що да, Конституція, зміни до Конституції, процес потрібно, механізм завести, хай йде, але поряд з тим, одразу після ухвалення такого рішення по змінам до Конституції, негайно розглянути соціальний пакет. Зрозуміла ваша позиція. Давайте все-таки до другого законопроекту, який один з пріоритетних, це закон про місцеві вибори. Наскільки реально, що він буде підтриманий в другому читанні наступного пленарного тижня, щоб дати можливість людям зрозуміти, за яким принципом і коли відбудуться все-таки, і як вибори? Знаєте, невірогідність прийняття як змін до Конституції, так і закону про вибору, про вибори, на мій погляд, приблизно однакова. І буде залежати у значній мірі від того, наскільки будуть готові автори законопроєктів до компромісів, до швидкого внесення змін, поправок до тих законопроєктів, які є. Тому що ми ж розуміємо, що більш чутливих законів, ніж оці два, зараз практично нема. Ми вже відпрацювали за попередні 7 місяців величезну кількість законопроєктів для фронту, для війни, для перемоги. Ми завжди приймали їх, як правило, ну, майже без поправок, за винятком деяких окремих, таких, які були дійсно дуже спірними. А так, все, що вносив Кабінет міністрів, особливо все, що вносив президент України, приймалося, як правило, за скороченою процедурою, швидко, в першому, в другому читанні і в цілому. Тобто Верховна Рада, коаліція Верховної Ради намагалася прийняти дуже потрібні законопроекти якомога швидше. Зараз ми дійшли до вкрай принципових речей. Я от не дарма на всіх телеканалах, у інших засобах масової інформації, при кожній нагоді намагаюся донести до моїх колег, до глядачів, що у принципових речах поступатися ніяким чином не можна. Можна поступитися навіть економічними інтересами. Можна проголосувати за якийсь непопулярний
економічний чи там податковий законопроект, тому що отак вимагає міжнародна спільнота, міжнародний валютний фонд, тому що завтра не дадуть коштів, тому що завтра буде дефолт і чорна фінансова яма і так далі. Тобто все це можливо. Але коли йдеться про речі принципові, то тут безумовно поступатися баченням того, як воно повинно бути, ні в якому разі не повинно. І оскільки у Верховній Раді не один я такий принциповий, а є дуже багато принципових людей, які переймаються темами і виборів, і темами Конституції, і, зокрема, темою децентралізації, то, безумовно, ця рубка буде дуже сильна. І тільки в залежності від того, наскільки у залі під куполом одні одних депутати почують, наскільки спікери і керівники фракцій зможуть швидко узгоджувати всі внесені пропозиції, від цього буде залежати, чи будуть прийняті на першому етапі для передачі до Конституційного суду ці зміни до Конституції, і чи буде прийнято закон про вибори. Я не виключаю, що ні те, ні інше може бути не прийняте. Але, безумовно, трагедії в цьому немає. Це буде тільки чергове відстрочення на якийсь певний нетривалий період вирішення цих питань. Тому що, наприклад, змінити або провести децентралізацію, по великому рахунку, за бажання вищих органів державної влади і посадових осіб, можна навіть без змін до Конституції. От. Тому що Верховна Рада може внести поправки простою більшістю голосів, 226 голосів до цілого ряду, до цілої низки спеціальних законів, таких як закон про місцеве самоврядування, закон про державні адміністрації, та навіть ті ж самі закони про повноваження органів влади щодо земель або щодо природних ресурсів, надр і так далі. Але це надто громістка робота. Це не громістка робота, її можна зробити швидко. І вже дуже давно йдемо про те, раз, і мою, і я, і дехто інший за те, щоб, наприклад, терміново повернути органам місцевого самоврядування повноваження із розпорядження земель. У нас же в Україні в цьому питанні все перевернуто з ніг на голову. У нас чомусь чиновник вважає, що він, Господь і Бог, і він начебто може, якщо соєзволить, делегувати якісь свої повноваження органу місцевого самоврядування. Це маячня. Делегуються повноваження навпаки, знизу вгору. Ніхто не просить, щоб держава делегувала повноваження із оборони країни, із безпеки, із зовнішніх зносин, щоб делегувала це обласним або районним або сільським радам. Ні. Мова йде про основоположні, природні, або, як кажуть, від Бога повноваження місцевих органів самоврядування, які у них, до речі, були. От сидить колега, який був міським головою. Він сільський, знає сільські райони. Він прекрасно пам'ятає, як пам'ятає багато хто із інших депутатів та із народу, що до 2002 року звичайні сільські ради мали повноваження із розпорядження землями. До речі, все розпаювання землі по землям сільгосппризначення пройшло через рішення сесії сільрад. І нічого страшного не сталося. І, до речі, корупції туди були мізерні кришки порівняно з тими часами, коли ці повноваження були забрані спочатку до райдержадміністрацій, а потім взагалі при Януковичі передані цій банді із Держземагентства. І ці повноваження досі Держземагентством, чи тепер Держгеокадастром, як він називається, вони утримуються. Зловживання йдуть масові, суцільні, тотальні. А для того, щоб повернути ці повноваження на землю, всього-навсього прийняти невеличку поправку до Земельного кодексу, там до статті 15 і все. Тому, розумієте, за великими речами, а поправки до Конституції і затвердження нового закону про вибори, це дуже великі, це основоположні закони. За цими великими речами не повинно ховатися інші можливості. Ці можливості є, ну, на превеликий жаль, не завжди вдається їх, що називається, пробити, проштовхнути, тому що, ну, у кожного є свій погляд, у кожного є свій погляд на процеси законотворчості. От, до речі, тут, безумовно, треба було би мати
те, що називається державною правовою політикою. Нам потрібно було на самому початку роботи Верховної Ради скласти план законодавчої роботи, визначити, які закони потрібно прийняти у найпершу чергу, а які трошки пізніше, пізніше, пізніше. От і зараз, коли наступило літо, і по закону народні депутати, Верховна Рада має право піти у відпустку, але ми не підемо в неї, я все-таки вважаю, оскільки буде менше у нас пленарних засідань, напевне, ми будемо збиратися тільки для того, щоб прийняти оті законопроекти, які напрацьовані. От у цей період, і я зокрема, буду намагатися докласти до цього усіх зусиль, щоб разом з керівництвом Верховної Ради, разом з керівництвом усіх фракцій, в першу чергу, звичайно, тих, які входять до коаліції, скласти цей план законодавчої роботи. І розмістити там по поличкам. Частково такий план є, його презентували, були на початку другої сесії. Все-таки частково ряд законопроєктів, які необхідно прийняти, визначені і коаліційною угодою. Тобто, коаліційна можливо, угода, вимагає коригацію. Коаліційна угода і ті плани, які писалися на ходу, на коліні, це одне. А державна правова політика – це інша справа. Коаліційна угода або інші якісь робочі документи учасників парламенту не повинні підміняти собою державну правову політику. А у нас, як ми знаємо, є парламентсько-президентська держава або фактично є парламентська держава. І тільки від Верховної Ради, в першу чергу від Верховної Ради, залежить, якою може бути державна правова політика. А ми звикли вважати, рахувати, що законопроекти повинен напрацьовувати Кабмін, що начебто він винен у тому, що немає якісних законопроектів. Та ніколи від Кабміну не буде якісного законопроекту, тому що Кабмін, як ми знаємо, це чиновник. А чиновник у нас, як ми прекрасно знаємо, практично на 100% корупціонер. Ну де ви бачили корупціонера, який буде робити законопроекти собі на шкоду? От ми маємо зараз після Майдану мало не півтора року продовження всього того, що було до Майдану, до Революції Гідності. Тому що все віддано практично на відкуп чиновнику. А чиновник практично залишився той же, який і був. Зрозуміло. І вони досі роблять туго свою справу, сидячи десь там у тіньочку. Зрозуміло. Ми згадали тут про коаліцію. Все-таки що відбувається в коаліції? Чи все спокійно? Чи щось все-таки не так? Бо нібито мало відбутися позачергове засідання Верховної Ради, на якому мали розглядати і закон про місцеві вибори. Але все-таки вирішили голови фракцій, голова парламенту все-таки це зробити наступного тижня, а цього тижня присвятити злагодженості і роботі в коаліції. Ну, насправді є процедура, є розпорядження спікера парламенту, збирається парламент. Ми, Батьківщина, готові були долучитися, ми всі, хто працював в окрузі, хто в комітетах, ми всі були на місцях. Ми готові були зайти в парламент і почати роботу. Тобто закон про вибори доопрацьований вже? Оскільки зараз ми перейдемо до нього, оскільки ви зараз про коаліцію і коаліційну угоду, то я тут сфокусую свою увагу на тому, що і конституційний процес також передбачала угода коаліційна. Але там чітко ж прописано. Зміни до Конституції, децентралізація проводиться виключно шляхом субсидіарності з обов'язковим обговоренням в громадах. Цього не відбулося. Натомість створюється, це вже порушення коаліційного, натомість створюється комісія конституційна, хтось там її створює, хтось лобіює, ініціює. Зараз конституційна ця комісія направила Венеціанську комісію для рекомендацій зміни до Конституції, і тільки тоді депутати побачили якісь ті зміни. А я вже не мовчу про обов'язкове обговорення. Не було. Тому тут є питання по коаліційній угоді. Стосовно виборів. Стосовно закону про виборів. Ми підтримуємо закон. Однозначно потрібно міняти правила гри на виборах місцевих органів влади. І не тільки. І до парламенту також. Але є ключових декілька поправок. Одна із них стосується відкликання депутата, припинення повноважень. Ми говорили, коли йшли на вибори, напевно, всі політичні сили говорили про те, що ну, для того, щоб був якісний продукт, потрібно, щоб був запобіжник. Бо коли повноваження Ради 5 років, то є питання. Дійсно, якісь певні процеси відбуваються за ці 5 років, і депутати можуть вальяжно себе почувати. В першому голосуючи... читанні законопроекту не було цієї норми. До так, другого зараз ми наполягаємо. Так, наполягаємо. Вони зареєстровані, принаймні мною зареєстровані. Поправки, які дають можливість відкликати депутата з відповідної Ради. І не тільки, за що і яким чином? І не тільки депутата,
а й сільського, селищного і міського голову. Якщо є ініціатива громади. Ініціатива громади звертається, і там відповідно не потрібно реєструвати тепер ніяких, якщо ми ці ухвалимо поправки з колегами, не потрібно ніяких ініціативних груп реєструвати, як це відбувалось колись в колишньому законі про проведення місцевих референдумів, і міський голова не реєструє і все, і тут сиплеться весь механізм. Тут потрібно просто довести центральному ЦВК, Центральної виборчої комісії, що є така ініціатива, і якраз заводиться механізм відкликання. Тоді вже відбувається інша річ. Ось перша поправка, друга поправка. Ми говоримо про те, що партії, які створюються під вибори, я їх назву метелики чи якось по-іншому, які купують олігархи там і все інше, і впускають виборчий процес, не мали би права брати у цьому процесі участі, якщо вони зареєстровані не менше, ніж за 365 днів до початку виборчої кампанії. Партія є, національного змісту, без проблем, беріть участь, проходьте, беріть, долайте бар'єри, все інше. Ну і третя поправка, однозначно, ну, до другого я ще скажу, що напевно хотілося б, щоб в 25%, ну це наші такі пропозиції, як колеги нас підтримують чи ні, в 25% партія національно зареєстрована мала би подолати бар'єр, який це буде 5% зараз по першому читанню. Якщо буде 3, як наполягає громадянське суспільство, значить 3%. І була зареєстрована в 50 адміністративно-територіальних областях України. Ось тоді це нормальна партія. Але коли десь в окремих регіончиках собі олігархи під себе створюють партію, напевно, це або купують партію, це зовсім не коректно, і це якраз вводить в оману виборців. Ну і третя наша поправка, яку ми хотіли би, щоб наші колеги нас підтримали, це поправка, яка унеможливлює під час виборчого процесу проводити на телебаченні, ну, кругом медіа, ресурси, всі реклами. От є партійні газети у вас, будь ласка, ось там може бути ваша агітаційна продукція, там і матеріали. А стосовно реклами по телебаченню, все, ну, людям настільки воно вже набридло, що просто це, напевно, виклик. Там ще одна була умова, щоб не було блоків на місцях. Як ви ставитесь до цієї ідеї? Ну, зараз, принаймні, це не обговорюється. Немає принципової чи якоїсь іншої позиції ні у наших колег, ні у нас, що мають бути блоки. Такої правки немає. І я думаю, це навіть про це не актуально говорити. Про блоки вже ніхто не говорить. Ось. А що стосується кредиту МВФ? Взагалі, от я свою скажу філософію і позицію. Ну, ми маємо не думати, і всі люди не мають думати так, що от чи дасть нам МВФ кредит, чи не дасть. Потрібно змінити філософію. Ми надзвичайно багата держава. Ресурсами земельними, чорноземами, ліси, граніти, гранодіерити, де зрештою бурштин, який може принести мільярди в скарбничку державну. Ось куди треба дивитися. Тому що ці кредити, котрі зараз нам МВФ надає, ну, будуть віддавати ж наші діти. Це ж майбутнє. Тому я думаю, що потрібно все ж таки змінювати філософію. Більше принциповості у керівників центральної влади. Ми зараз маємо приклад Саакашвілі, який, да, дуже складно, да, система тримається, да, не хочуть чиновники, яких він хоче позвільняти. І це дуже насправді складно, бо коли, будучи чиновником також місцевого рівня, я відчував це, звільнити людей, які там навіть стимулювали, відправляли на антимайдан людей автобусами, да, фінансували на місцях, що, ну, є такі чиновники, вони ще до сьогоднішнього дня працюють. Прокуратура не реагує. Не реагують силовики, міліція і Служба безпеки. Ну, чомусь так. Але їх дійсно складно звільнити. Складно звільнити, тому що одразу з'являється декілька... От є позиція керівника регіонального, а є інша позиція, який одразу подає до суду і нас, на жаль, виграє той суд. Тому... Залишається хвилин 6 до завершення програми. Давайте все-таки, якщо ми перейшли до теми правоохоронних органів, тобто зміни також видно, що пішли. У Києві запрацювала поліція. І поки що на даний момент отримує лише там схвальні відгуки про це. Єдине, почали ловити за хабарі. І то почали ловити високопосадовців. Але за хабарі ловлять, високопосадовці йдуть нібито в суд. Але от судді, мабуть, ще не розуміють, в якій країні живуть.
Ми цього тижня отримали три гучних скандали. Це про те, що випустили і сина голови апеляційного суду під заставу, іншого під заставу мера Мельника, ректора Мельника. Тобто, його вже виправдали. Що робити з суддями, прокурорами? Можливо, це зробити так, як з поліцією, розігнати і набрати нових. Якби це питання задати народу, особливо тим людям, які від цієї сволоти постраждали, то я думаю, що відповідь була б одна. От, або топити, або вішати, або різати, або стріляти, щось таке приблизно. Тому що дійсно це просто-напросто сволочна система, яка повністю є антинародною, і там, безумовно, там є нормальні люди. Я особисто знаю двох суддей, які навіть у самі важкі для суддей часи, коли не те, щоб телефонне право, а просто заходили губернатори в кабінет до судді, до якого попадала справа, і говорили, зробиш отак, і тоді вони навіть вистоювали. Це я знаю двох серед тих десятків, багатьох десятків, які були долучені, наприклад, до переслідування моїх колег, моїх соратників, моїх партнерів по роботі і так далі, по громадській діяльності в тому числі. Тому у цій дуже, дуже важливій сфері є, на мій погляд, дві великих проблеми. Перша проблема – це нікчемне буквально законодавство. І друга – це або відсутність фахових кадрів, або дуже фахові корупціонери у цій системі. Законодавство, на підставі якого діють в першу чергу правоохоронні органи, тобто міліція, служба безпеки, їх слідчі підрозділи, прокуратура в частині їх слідчих підрозділів, вона дуже часто, оця правова система не передбачає можливості притягнути до відповідальності або, бодай, застосувати запобіжний захід такий, який був би адекватний. Тому що були внесені зміни до кримінально-процесуального законодавства, які вихолистили його, які запровадили оцю грошову заставу. Тоді там, де її не повинно бути взагалі, грошова застава має застосовуватися по економічним злочинам. Причому тут кримінальні злочини, державні, службові злочини. Тобто у нас і тут все перемішано. І дуже велика проблема, і знову ж таки, я переконуюся, це на десятках тих справ, до яких, які порушувалися, фальсифікувалися проти мене і моїх соратників, моїх колег. І тепер ми вже надали правоохоронним органам матеріали, готові для передачі до суду, а вони мертвим грузом лежать у слідчих, тому що ці, як правило, слідчі дуже мало компетентні. І їх до всього ще і дуже мало. А ми чуємо постійно, мало не щодня, треба скорочувати, треба розганяти, треба опять лібералізувати, треба замість прокуратур, які є в районах, зробити одну прокуратуру, якусь там регіональну. Слухайте, вже позбавили прокуратуру практично права так званого загального нагляду. А це було єдине, на що уповали дідусі, бабусі, які могли звертатися туди за захистом. Тобто не все правильно робиться в плані отої ж державної правової політики, про яку я вже говорив. Ліберальне європейське законодавство – це добре, але воно є дуже добрим для законослухняної, такої виконавчої системи країни. Ми, на превеликий жаль, знаходимося у дуже складному суспільстві. І нам потрібно наше українське законодавство, яке буде відповідати нашим реаліям. От над цим нам потрібно буде попрацювати. Дуже ретельно. Наскільки готова Верховна Рада України підтримати ідею Петра Порошенка щодо позбавити можливості випускати корупціонерів під заставу? Я думаю, 100% абсолютно. Я би ще й і буду звертатися до президента, до спікера, до голови фракції, щоб взагалі внести поправки до Кримінально-процесуального кодексу. І навіть до Кримінального кодексу. Але ж, як ми знаємо, там у 2014 році навесні були практично скасовані декілька складів злочинів. Тоді треба було там випускати Юлію Володимирівну, і замість того, щоб зробити якісь інші юридичні дії, скасували просто-напросто декілька складів злочинів, там 365-ту, 64-ту, 66-ту статтю, і зараз вони не діють, розумієте? Не можна притягувати реальних злодіїв, які сидять, крадуть народне добро, а нема підстав у кримінальному кодексі, а відповідно кримінально-процесуальний кодекс потім ще й не дозволяє їх арештувати, коли піймали там на корупції або на хабарі. Тому роботи дуже багато, і я думаю, що
плані організації цієї державної правової політики всі ці білі плями ми позакриваємо. Пане Сергію, вам слово щодо правоохоронної системи і все-таки зміни суддівської системи. Я навіть не хочу коментувати, бо дуже смішно це виглядає. Коли є фактаж, коли на відео в інтернет-ресурсах чітко видно, як береться хабар і все, а потім суддя відпускає, ну, вибачте, ну я навіть не розумію, як це пояснити. Ну, а що суддя думає далі? От, напевно, ну, далі жити, далі працювати? Напевно, вже йому не потрібно щось думати, я так думаю, що він вже зрозумів, що його все добре буде в житті, але... Менше з тим, я просто згадую, як була ув'язнена Юлія Володимирівна Тимошенко, тоді мова не йшла ні про якісь застави, ні про що, от людина відбувала і відбувала. Чомусь отак от, тому дійсно підтримую з корупціонерами зараз в цей важкий, надважкий період для держави, бо ми насправді можемо втратити державу. Бо це інший фронт, який може призвести до того, що ми втратимо саму державу. Ось, тому... Ця боротьба з корупцією почалася, бо дозволили так закони, чи змінилася країна, і все-таки, ну, хтось уже через одного розуміє, що все-таки якось треба боротися. Візьмемо ті хабарі, які отримали там заступники генпрокурорів. Та особливо не змінилось законодавство, я тут теж розділяю думку колеги. Тобто це лише бажання боротися. Але це є, так, є принциповість у певних людей. І просто вона проявляється в таких принципових речах. Коли дійсно, можливо, поза межами законодавства зробили у Генеральної прокуратури обшук, а там брильянти і дуже величезні гроші, долари, да? Коли, то, тому, напевно, є зміст в тому всьому. Бо залишається, знаєте, люди зараз як от подумають, то залишається тоді ще виправдати Януковича, і він повернеться назад, і тоді ну, зовсім буде смішно вже. Зрозуміла ваша позиція. Я дякую вам за участь у нашій програмі. Телеглядачам нагадаю, що ми спілкувалися з Аркадієм Корнацьким і Сергієм Євтушком. Зустрінемось наступного тижня у цій же порі. Добра нам і миру, і спокою. До побачення. До побачення.